Учні з 1 по 4 класи зібралися біля початкової школи номер 1. Сьогодні заклад відкривають. Навчання тут розпочнуть з 10 січня, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, школа розрахована на 700 учнів. Частину початкових класів переведуть сюди з 28-ї школи. Цей заклад дійсно потрібен мікрорайону Озерно, тому що це наймолодший мікрорайон, найбільша кількість діток шкільного віку. Частина діток буде з інших закладів, які в зв'язку з тим, що не могли навчатися на мікрорайоні Озерно, добиралися, наприклад, найближчі школи – це проспект, центр. Мати третьокласника Сніжана Коваль розповідає, з наступного семестру її син навчатиметься у новій початковій школі. За її словами, сюди переходить хлопчик з 28-ї. Ми переходимо всім класом, всім нашим колективом у нову школу. 34 дитини. І ми всі разом переходимо. Мені буде ближче додому, і я сподіваюся, моя дитина буде самостійніша, зможе сама ходити до школи, зі школи. У початковій школі номер 1 працюватимуть 22 класи, розповідає її директорка Тамара Газда. Тут створили актовий зал на 700 місць. Їдальня розрахована на 180 дітей. Є два лінгафонних кабінети, каже директорка. Це кабінети, яких є повністю лінгафонне обладнання для прослуховування іноземної мови. Ми маємо два прекрасних комп'ютерних класи, маємо клас хореографії. Викладач фізичної культури Михайло Дмитрів сьогодні проводить змагання з футболу для учнів 3-го класу. Розповідає, у цьому спортзалі проходитимуть уроки фізкультури. Ворота та баскетбольні кільця обладнані спеціально для учнів початкових класів. Також у нас є на базі велике футбольне поле 60x40 розміром. Це теж для початкової школи, але це більш для великого футболу. Будували школу протягом 3 років, каже генеральний підрядник Іван Крутило. Заклад займає площу 1 гектар 3700 метрів квадратних, має 3 поверхи. Всі сходові марші огороджені для діток з особливими потребами. На кожному поверсі є туалети для дівчаток і хлопчиків з інклюзивними потребами. Скрізь є помітки для там шрифтом Брайля. Крім того, школа має в своєму складі ПРУ, це підземне радіаційне укриття. Гроші на будівництво взяли з міського та обласного бюджетів, розповідає заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, місто взяло також кредит 42 мільйони гривень. Обласна рада – це фактично було 20 мільйонів, і все інше, тут 112 мільйонів – це кошти виключно міського бюджету. За словами Миколи Ваврищука, загалом на будівництво першої початкової школи витратили 132 мільйони гривень. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.